Інклюзивні діти хочуть та можуть навчатися разом з усіма. Серед них і син пані Марії. Розповідає, каже, хлопчик дуже радіє, що у класі склалася дружня атмосфера і її дитина не виокремлюється серед інших. В минулому році в нашій школі був за рахунок держави сформований кабінет медіатеки, що також важливо для інклюзивних дітей, тому що вони мають там змогу відпочити, прийти в себе і повернутися до навчання. Асистент педагога, який викладає дітям з особливими освітніми потребами, переконана, змішаний процес виховання корисний для всіх дітей. Інклюзія корисна в першу чергу для особливої дитини, тому що це поле для соціальної взаємодії з іншими дітьми, формування комунікативних навичок. Це корисно також для звичайних дітей, тому що вони бачать, що є різні діти, що не всі однакові, всі ми різні, але від того ніхто не гірший. Наразі у Дніпрі понад 200 інклюзивних учнів. Сейчас все больше и больше родителей, которые осмеливаются переступить порог обычной школы. И тут речь идет о качестве подготовки специалистов, которые готовы принять особого ребенка в школу, то есть о качестве команды, которая принимает. То есть педагогический коллектив должен быть немножко подготовлен к особому ребенку. З урахуванням потреб особливих дітей на Дніпропетровщині реконструюють школи. Створюють у них такі умови, аби кожен знайшов комфорт, затишок і зрештою повірив у себе. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».